Вони різного віку, різної вдачі, але мають одне бажання на всіх – звільнити рідну країну від російських окупантів. Доля геодезиста з Дніпра, будівельника із Харкова та 22-річного киянина поєднала окрема бригада ТРО. Вони – мінометники і зараз разом прицільним вогнем нищать ворога на Донецькому напрямку. Короткі історії їхнього життя та бойової роботи на передовій в нашому наступному матеріалі. Замість теодоліту в нього тепер артсистема. Колишній геодезіст Дніпропетровщини став мінометником і боронить країну на передовій. Чоловік зізнається, коли почалася велика війна, він не вагався. Перевіз родину у безпечне місце і пішов добровольцем. Батько трьох дітей швидко опанував військову справу. Зараз Сармат – командир відділення управління вогнем. Приціл 990. Прийняв. Лівіша 0,20. Ворог закопується, дуже серйозно закопується. Специфіка роботи – піймати ворога, коли він відкритий. При переміщенні, коли він висаджується, коли він копає окопи, коли він не в укритті. Стараємося використовувати не максимальні заряди. Але якщо треба дістати ворога або дуже якась жирна ціль, тоді не жалкуємо подарунків для наших любих друзів. Мінометники окремої бригади ТРО Дніпра виходять на бойові завдання через день, а в перервах відточують майстерність. Бо успіх кожної операції у злагодженій командній роботі. Важлива для влучності та безпеки розрахунку і позиція для стрільби. У степах, зізнаються бійці, вибір невеликий. Проте кмітливість в українців у крові. Як і мужність. 22-річний киянин на псевдокіпіш пішов захищати країну слідом за татом. Сказав, що вийшов покурити сигарету, а сам убіжав, взяв автомат і з того дня вже... Полгода був в Києві, а зараз 7 місяців вже з бойовими товаришами. Не давали зброї, я почав піднімати кіпіш, і там записували позивний, і жінка, яка записувала, вона сама сказала кіпіш. І це хлопці посміялися і так записали, і по сьогоднішній день є кіпіш. Кіпіш відповідає за стан та збереження боєприпасів, говорить, арсенал в них потужний. Окрім наших снарядів, мають на озброєнні пакистанські, болгарські, хорватські і американські міни. Саме головне, щоб миші, криси не поїли пороха, це просто, якщо вона прогризається, міна просто не долітає, куди й треба. Третій у мінометному розрахунку – харків'янин Іван. Він народився на Луганщині, вчився у Сумах, а останні роки жив та працював у Харкові. На захист країни екс-будівельник став з перших днів повномасштабного вторгнення. Воно зразу все полетіло, і особливо в таких містах, як от Харків, там прифронтових. Там навіть і дальні, і міномети стріляли, і заїжджали, що вони в місто, там от на бронемашинах, знамените відео, там, де харківський фрейкор їх палив тоді. Негативна селекція на протяжені століть, потомственні холопи, які не вміють і не хочуть жити, і хочуть до себе підтягнути в своє оце болото всіх інших. Проте з українцями не вийде, говорять бійці. Помстимося за кожного вбитого, за кожне зруйноване і потрощене місто. Одну міну вогонь! За місто Київ вогонь! Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».